Під час відкритої прес-конференції One Direction повідомили плани на майбутнє. Одним із таких є велике світове турне, що стартує у квітні 2014-го. Тур охопить найбільші стадіони світу, серед них лондонський Вемблі, який вміщає до 90 тисяч чоловік. За 3 роки нашої кар'єри ми готові до цього. Ми збираємося в тур Латинською Америкою, а потім гратимемо у Великобританії та Ірландії. До списку країн, які ми відвідаємо, увійдуть Колумбія, Парагвай, Перу, Аргентина, Бразилія. На кожному концерті ми чекаємо до 60 тисяч глядачів. Це буде щось надзвичайне. Нещодавно бойзбенд також випустив 3D-фільм «Шлях до успіху». 4 частини вже з'явилися в мережі інтернет. Хлопці заявили, що пишаються своїм творінням і люблять переглядати найяскравіші моменти. Нам пощастило, що коли ми почали працювати над фільмом, у нас уже був досвід роботи з камерами. Ми знімали все, що відбувалося за лаштунками, адже там залишається все найцікавіше. І хоч ніколи нічого не приховували від шанувальників, нам усе-таки хотілося показати, які ми насправді в реальному житті. Крім усього, One Direction розповіли про новий альбом. Дату випуску музиканти поки що не повідомили. Однак відкрили деякі інші подробиці. Робота кипить. Ми написали багато пісень. І що приємно, цього разу ми отримали можливість працювати з безлічю видатних композиторів. На мою думку, матеріал вийшов чудовим. Ми відчуваємо, що наша музика розвивається і зростає разом з нами.